Врегулювати статус добровольців, які служать у добровольчих формуваннях сил тероборони територіальних громад, планує тимчасова парламентська комісія. Тероборонівці, багато з яких одними із перших зустрічали противника під час окупації, наполягають на наданні статусу учасників бойових дій. Про це говорять і члени родин тих бійців добровольчих батальйонів, хто загинув у боях із росіянами. Депутатів просять виправити законодавчі прогалини, аби усі добровольці та члени їхніх сімей могли розраховувати на захист і підтримку від держави. Просто зараз Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Отже, статус добровольців, які брали участь у захисті України в складі добровольчих формувань сил тероборони, добровільних формувань територіальних громад, це досі не врегульоване питання. Над вирішенням питання працює зараз ТСК, до складу якої ви входите. Розкажіть, які кроки у вас на порядку денному? Дійсно, наша ТСК дуже активно працює. Фактично, що два тижні в нас відбуваються виїзні засідання. І одним з тематичних засідань у п'ятницю в нас стояло питання добровольців. І тих, хто були у складі ДФТГ і займалися правопорядком, і потім пішли воювати і на бойові позиції. Станом на сьогодні в нас є певні колізії, оскільки виплати після родинам загиблих військовослужбовців регулюються законом, і вони становляться 15 мільйонів гривень, то виплати родинам загиблих добровольців та учасників ДФТГ, які загинули при виконанні бойових завдань, не мають цієї суми і становлять від 750 тисяч гривень. Фактично, зараз ця ситуація потребує наших втручань щодо зміни постанови Кабінету міністрів, а також зміни до законодавства. Саме про це і про те, які ще потрібно внести зміни по добровольцях, ми говорили на нашій комісії. Розглядали конкретні випадки. Тобто ми брали історії діючих сьогодні матерів, які намагаються довести право як мама загиблого і не можуть впоратися з тими викликами, які стоять. Ці ж на цих самих історіях разом з керівництвом і ТРО, і Міноборони, і Мінветеранів, ми все ж таки намагаємося знайти виходи. Чому важливо впорядкувати всі ці виплати? В першу чергу тому, що після 24 лютого 2022 року сума виплат за військовослужбовцями становить 15 мільйонів. І дуже важливо, щоб у нас такою була для всіх тих, хто дійсно обороняв. Крім того, другим напрямком наша комісія все ж таки вбачає зараз розробку конкретних речей, які цьому зараз так немає. Ми маємо внести зміни до законодавства разом з Міністерством ветеранів і Міністерством оборони і продовжити свою роботу. І вже наступного тижня ми будемо розглядати питання, що стосується практичних історій реабілітації та практичних навчань щодо бійців, які зараз потребують реабілітації. Пані Оксано, хочемо змінити тему і поговорити про релігійні питання, які мають вирішити народні обранці, тому що за час повномасштабної агресії Російської Федерації Служба безпеки України відкрила близько 70 кримінальних проваджень щодо представників УПЦ МП. І, власне, коли законопроект про заборону на діяльність підпорядкованої Московському патріархату релігійної організації буде на порядку денному? Чи бачите ви якісь зволікання у цьому напрямку? Ну, на жаль, зволікання є. Я вам чесно скажу, коли почалася активна фаза війни, в березні, коли я зареєструвала свій перший законопроект, я дуже щиро переконувала всіх, що це момент, саме в цей момент треба проголосувати даний законопроект. Чому? Тому що була велика єдність у парламенті, і ми б вже давним-давно проголосували. Але було дуже багато страхів. Після того було доручення президента, Кабінет міністрів розробив законопроект. Так, звичайно, ми маємо до нього різні питання. Навіть я до нього подавала правки, в мене до нього є запитання. Ми пройшли перше читання.
Здавалось би, все. Цей шлях, ми на нього пішли, значить, ми повинні зробити все так, щоб релігійні організації, які підпорядковані ворогу, агресору, Російській Федерації, не існували. На дивним чином, вже місяць, ми не бачимо його в порядку денному. Ми вже мобілізувалися. Це ті народні депутати, які голосують «за». Ми теж рахуємо наші голоси. Ми розуміємо, що в залі з усіх фракцій і груп, з різних, є ті, хто не хоче це голосувати. Але у нас є все ж таки здоровий глузд і більшість, і тому ми готові, хоч, знаєте, хоч наступного тижня це робити. На жаль, це постійно на Погоджувальній раді питання, коли обговорюється, не ставиться в порядок денний. І десь ми вже навіть готові були до того, що ми хочемо... Кажемо, не доводьте ту групу депутатів до там блокування трибуни, бо ми на це готові. Просто не хочемо робити це в час війни. І сподіваємося, все ж таки, що вже найближчим часом ми проголосуємо цей законопроект. Одразу скажу, що це не цілюща пігулка, яка все змінить. Тому що зміни відбуваються дуже складно і непросто. Але це хоча б буде інструментом, там, де в нас дуже великі осередки руського міра через Російську православну церкву, регулювати це через законодавчі зміни. Це ви маєте на увазі конкретні області, де більше, так? Ви знаєте, на жаль, якщо ми беремо цілу Україну, так, дивіться, в нас і на Сході, і на Заході, і в центрі цього дуже багато. Давайте, от чесно, якщо раніше там Закарпатська, Чернівецька, інші області, знаєте, що так дивилися на по боках і оглядалися, то сьогодні вони прекрасно себе почувають. Тобто це Російська православна церква. Мало того, дивіться, людям вбивають в голову тезу, що в нас не війна, що все, чого вони хочуть, це просто миру, що це невідомо, хто на кого напав. Розумієте? Вони ведуть постійно свою боротьбу і промивають мізки тим людям, які просто до них ходили роками. Так, дякуємо, пані прикро, Оксано, що... так. Дякуємо. Народні обранці, деякі цього не розуміють. Дякую. Дякуємо. Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, була з нами на зв'язку.